Я Віталій Зубков, я мовний тренер, я треную навички, допомагаю людям в тому, щоб вони, коли вони вчать мови, щоб вони робили це правильно. І ефективно, і легко. Я вже 30 років займаюся мовами, викладанням, створенням різних платформ. Викладаю 5 іноземних мов. Через мене пройшло більше 3000 людей особисто. Через платформи, яких я був архітектором, пройшло вже скоро 500 000 людей. Багато різних досягнень, виграних призів, там, рекорди України, знайомства, співпраці. Це я викладаю вчителям, це я проводжу семінар живий щодо ковіду. Наймасовіший урок України, ну, щоб ви розуміли, що я, можливо, в ваших очах чогось вартий. Моя книжка в руках студентів Вінницького університету. Почнемо з головного. Коли ви щось вчите, щось засвоюєте, над чимось працюєте в мові, моє запитання завжди одне. От пройде пару тижнів після цього уроку, пройде пару тижнів після цієї зустрічі вашої з викладачем, з якимось співбесідником, ще з кимось. Пройде 2 тижні, чи залишиться щось в вашій голові? Чи зможете ви скористатися тим, що ви почули? Це один простий спосіб судити про будь-які книжки, будь-які застосунки, будь-яких вчителів, будь-які курси. Одне просте запитання. Що залишиться в моїй голові через 2 тижні після цієї події? Якщо нічого, значить, ви гаєте час, гроші, віру в себе і можливості розвитку. Все досить просто. І так, саме тому моє запитання зараз до себе відносно цього тренінгу. Що залишиться в ваших головах через 2 тижні після цієї зустрічі нашої? І я дуже строго себе суджу за це. Що? Чого я вартий? Чого я допоможу вам добитися? Я хочу за вашу увагу зосередити на одній, лише одній думці. Зараз вам я цю думку передам 4 словами. Яскраво і часто переживати важливе. Будь ласка, їх запишіть, запам'ятайте, будь-що зробіть, запишіть в чаті. Для себе, для інших неважливо, в будь-який спосіб зараз ці 4 слова я буду повторювати їх на кожному слайді. Яскраво і часто переживати важливе. Саме з цією думкою, я сподіваюся, ви залишитесь, я хочу, вона в результаті цього тренінгу, одна ця думка закарбувалася в вашій голові. Вона дасть вам ключ до досягнення будь-чого в мові. Ось таке у нас головне запитання, на яке я буду надавати відповідь найближчі 50 хвилин. Поїхали. Ось така проблема. Часто люди приходять, мотивація вчитися іноді з'являється, але щось недовго вона жила. Я вас вітаю, якщо у вас така ситуація. Це фактично значить тільки одне. Ви нормальна, здорова людина, яка не хоче битися головою об стіну. Ви щось спробували, відчули, що воно не працює, і у вас нема мотивації продовжувати. Це значить, що ви не хочете себе насилувати і хочете знайти якийсь нормальний метод викладання, щось, що дає результат. Тому, якщо у вас зникає мотивація, ви молодець. От така неочікувана відповідь. Проблема мотивації складається із 2 запитань. Перше запитання. Навіщо воно мені треба? З цим зазвичай проблем немає. Ви чітко собі усвідомлюєте. Мені це треба, тому що я хочу роботу. Мені це треба, тому що я тут, в мене сім'я, в мене друзі, в мене тут спілкування, треба виживати і так далі. Є 2 запитання. Що або як треба робити, щоб був результат? І якщо ви робите і відчуваєте результат, проблема мотивації вирішена. Все. Тому, якщо ви думаєте, що ви ледачі, ви просто не знаєте, як правильно в це гратися. І саме про це ми сьогодні будемо говорити. Давайте згадаємо. Як правильно треба гратися в мову? Яскраво, часто, переживати, важливе.
Така ось історія. Навчання з носіями мови не завжди буде зручним або доступним. Або вони не хочуть з вами говорити, або не хочуть вас виправляти, або вони не хочуть, у вас нема грошей на них, або вони не є професійними викладачами, або вони не хочуть для вас повторювати. Для цього краще використовувати носіїв мови, які є книжками, аудіокнижками, відео, або таких носіїв мови, які деінде щось скажуть, і вам треба те, що ви почули в своїй голові, багато разів повторювати. Тоді у вас щось може затриматися. Бо треба не тільки яскраво, сподіваюсь, з носіями буде яскраво, а ще й часто переживати важливе. Тому, якщо ви не все запам'ятали, можливо, воно і не важливе. Таке буває, що складно знайти час для занять. В кожного із нас 24 години, кожен день. Треба виспатися, це дуже важливо, це важливіше, ніж будь-який урок. Треба виживати, але знайти трошечки часу, щоби хоча б трохи, але яскраво, часто переживати важливе, ви знайдете. Так от, якщо ви будете це робити, у вас з'явиться більше мотивації це робити, і як результат ви будете робити це частіше і не будете відлинювати. Краще це хоча б трошечки спробувати, мотивуйте себе, примушуйте себе хоча б 5 хвилин кожен день працювати, але все ж таки робити. І кожен раз, коли ви хоча б 5 хвилин пропрацювали, ви вносите, робите такий внесок в себе, який вчиться, робить, досягає, і тоді у вас зміняється образ себе. Тоді ви знайдете час, бо ви будете шукати час не на кляту англійську, а час на то, на те, щоб бути собою, тим, який може, вміє і хоче. Якщо ви забуваєте правила, вам треба перетворити кожне із цих правил на приклад. Приклад достатньо яскравий, який ви будете повторювати часто. Правильно? Ви будете його повторювати. Переживати бажано, щоб він був яскравим, значить, ви будете його переживати. І це значить, що вам треба підібрати приклад, який буде важливим особисто для вас. Перетворіть кожен такий приклад, кожне правило на 1-2 приклади. Все. Ви знаєте, як вчити граматику. Якщо ви соромитеся помилок, якщо ви говорите повільно, якщо у вас є різниця між вами і іншими, то ви зосереджені, ви копаєтеся в собі. Значить, що ви психологічно нічого не досягаєте. Ви людина, яка копається в собі, вона не здатна, в принципі, бути щасливою. Щасливі лише ті люди, які прагнуть чогось назовні, досягають. Досягати можна в мовах лише в один спосіб. Яскраво переживати щось важливе для вас часто. Якщо ви не впевнені в тому, що у вас є талант до вивчення мов, ви просто не робили те, що справді працює, не пережили цього, і вам потрібна не впевненість в тому, що у вас є талант, а він є абсолютно в усіх. Інші не вижили. Люди, які були нездатні спілкуватися і координувати зусилля, просто не їх відсіяла еволюція. Подякуйте їм всім тим, хто не дожив до нас. Подякуйте всім, хто доніс в вас гени свої. Ось такі серйозні гени і веселі чебурашки. Тому вам треба оце відчуття невпевненості перебороти просто тим, що ви будете яскраво і часто переживати важливе. Досить просто. Тобто робіть правильні речі достатньо часто, достатньо яскраво, відносно важливих речей, і глибоко це переживайте. Все буде саме так, як треба вам. Помічайте ваш результат, буде клас. Не знецінюйте власні досягнення, як це могли би зробити ваші батьки в реальності або в вашій уяві. Якщо вам не вистачає словникового запасу, фактично це значить, що ви намагаєтеся перекладати з рідної на іноземну. Майже завжди це є просто фактом. Слів обмежена кількість. Часто вживаних слів дуже обмежена кількість. 100 слів відповідають за 50% мовлення. Кожне друге слово – це одне із 100 найбільш часто вживаних слів. 3 тисячі слів покривають 90%,
5 тисяч слів покривають 95 чи 99%, точно навіть не скажу. Тому ці всі слова вивчити, просто так вивчити, не вийде. Бо від того, що ви вивчите ці слова... Віталій. Так. Віталій, ви пропадали трошки. Сподіваюсь, це не буде повторюватися. Буквально кілька секунд. Окей. Сподіваюсь, решта покриє це достатньо добре. Так ось. Просто вивчити всі слова або всі вислови на всі випадки життя не вийде. Доведеться обов'язково творити. Тобто ви будете користуватися обмеженим запасом слів, висловів і правил для того, аби передати свою думку якось творчо. Зараз ви чуєте абсолютно для себе нову думку, але творчо за словами розпізнаєте, що б цей товариш мав би, міг би мати на увазі. Відбувається творчий процес. І творіння є частиною вашої особистості. Для того, щоб ці всі слова, вислови, правила перетворилися на частину вашої особистості, треба що робити? Ви правильно здогадались. Яскраво і часто переживати важливе. Тоді весь цей матеріал перетвориться на частину вашої особистості, і ви будете впевнено, і вам ці вислови самі будуть спадати на думку. Коли вам треба буде щось висловити, ви самі будете... здається, я можу вписатися в цю штуку, здається, я можу вписатися в цю штуку. Тобто, я вже чув якийсь вислів, і зараз з моєю думкою можу сказати щось подібне, аби передати її. Так, тільки так працює. Якщо вам не вистачає словникового запасу, ви перекладаєте по словах. Якщо ви не розумієте інших, тому що вам не вистачає слів, ви перекладаєте слова в реченнях, а треба розуміти людину в ситуації. Скажіть мені, як треба обирати підручники або матеріали? Зараз. Подумайте. Треба обирати ті підручники або матеріали, які дозволяють вам, які сприяють тому, аби ви яскраво і часто переживали важливе. Насправді, в такий спосіб можна скористатися будь-яким матеріалом, навіть тупим Duolingo, навіть будь-яким підручником з Радянського Союзу, будь-чим. Навіть картки можна вчити, якщо, і буде з них результат, якщо ви будете яскраво і часто переживати важливе. Тобто треба уявити, що ця штука для вас є важливою, треба уявити, що ви цим скористалися для чогось, і так далі, і так далі. Якщо ви зайняті, якщо у вас голова постійно заповнена мільйоном всяких різних речей, значить ви не маєте пріоритетів. У вас їх занадто багато. Якщо у вас багато пріоритетів, у вас нема пріоритетів. Так ось, ви або маєте відсіяти англійську як не пріоритет, або зробити її пріоритетом. Для цього доведеться казати «ні» дуже багато кому і чому. Тоді у вас залишиться час для того, аби яскраво і часто переживати важливе. Якщо вам складно з мовами, іноді такі люди бувають, в них є дислексія, дисграфія і так далі, і так далі. Вам треба дуже сильно уповільнитися, зосередитися на тих складнощах, які у вас є, і працювати правильно, незважаючи на ці складнощі. А як правильно? Яскраво і часто переживати важливе. Але коли вам складно, ви берете, знаходите ту точку, той край, той кордон, на якому вам починає бути складно, і починаєте штовхати. Ніжно, але сильно штовхати межі можливого. Спосіб, я вам сказав. Якщо ви вчили-вчили, ходили-ходили, не змогли, не навчилися, і вам все складно, все дуже просто. Ви просто не займалися правильними речами. У вас проблеми немає. Це не ваша провина. Це не проблема вашої дисципліни. Це не проблема ваших зусиль чи чогось іще. Єдина проблема в методиці. Про вас не подбали. Ви просто не знали, що робити і як робити. Саме тому все просто.
яскраво і часто переживайте важливе, важливе для вас особисто. З цією проблемою іще простіше. Я вам тільки що сказав, вже багато разів повторив, що насправді працює, які методи працюють, а які методи є марнотратством вашого часу, ваших можливостей і ваших зусиль і вашої віри в себе. Працюють лише ті методи, після яких у вас через 2 тижні, 3 тижні в голові і далі продовжують виникати певні думки, певні варіанти якихось висловів. Ви пам'ятаєте, що така-то людина в такій-то ситуації вирішила таку-то проблему, сказавши ось це. І коли у вас подібні образи закріплюються в голові, оці зв'язки вислів, задача, яку вирішено завдяки цьому вислову, емоції, які супроводжували, якщо у вас формуються оці зв'язки, метод працює. Якщо подібні зв'язки не формуються, метод не працює. Сподіваюсь, все чітко, і ви чітко розумієте, що вам треба робити. Навіть якщо ви ходите на курси, на яких метод тупий і взагалі не працює, ви можете перетворити ваше відвідування цих тупих курсів на шик, на блиск, на фантастику для себе особисто, якщо ви будете яскраво і часто переживати важливе. Далі. Коли вам щось кажуть, а коли вам щось кажуть, вони через секунду скажуть взагалі непередбачувано що, ви не знаєте, що вам скажуть через одну секунду, що робити? Ви маєте мати той досвід. Досвід спостереження, досвід переживання, досвід, що ви, якщо ви яскраво переживаєте ситуацію, ви по ній здогадуєтесь. Ви не слова в реченні прикладаєте, а людину в ситуації розумієте. Тоді вийде, що ви, оцей весь досвід, він дозволить вашому несвідомому підказувати, що б це могло бути в цій ситуації, в тій ситуації. Завдяки цим здогадкам ви будете розуміти людей в ситуації, а не перекладати слова в реченнях. Саме тому, коли ви будете говорити, ваше несвідоме вам буде підказувати різні варіанти, як висловитися. Тільки так працює, не вчіть мову на пам'ять. Далі. Дуже цікава проблема. Якщо вам доводиться себе примушувати, я вам скажу, примушувати себе треба. Особливо на початку, але тільки перші 5 хвилин ви маєте себе поважати. Бо якщо ви не даєте своєму мозку цікаву гру, в яку він хоче гратися, то ви не праві, ви хочете над собою знущатися. Так от, не знущайтеся і не робіть з собою такого. Все дуже просто. Саме тому змушувати себе треба, але трошки. Саме тому змушувати себе треба робити тільки ті речі, які справді дають результат. Які речі дають результат? Тільки коли ви яскраво і часто переживаєте важливе. Дуже просто. Я не знаю, про що говорити з незнайомцями іноземною. Проблема вирішується двома словами. Small talk. Просто вивчіть 5, можна один вислів якийсь універсальний. The weather, huh? Типу, диви, яка погода. Дуже просто. Ви сказали тільки 2 слова, а потім сказали, huh? Але якщо ви переживете десяток таких ситуацій, ви вже пройдете через низку подібних випробувань і вже не будете так сильно боятися яскраво і часто переживати важливе. Навіть якщо воно не дуже важливе, але вам буде важливо і вам сподобається бути собою в ситуації, в якій ви наважитеся. Так ось, знаходьте для себе такі ситуації, в яких ви наважитеся яскраво і часто переживати важливе. Як обрати викладача чи курси, коли рівень чи навички викладачів можна оцінити тільки після роботи з ними? Тут є 2 підходи. З одного боку, прийдіть на одне заняття, спробуйте і постійно думайте, що залишиться в моїй голові через 2 тижні після того, як пройде це заняття. Чому
якісь вислови залишаться в моїй голові і будуть аж проситися. Використай мене. Давай, я хочу тобі послужитися, давай, скористайся мною. Оці вислови, чому вони затримуються? Дуже просте запитання. Більшість курсів, вони того не варті, але з іншого боку, якщо ви будете під час цих курсів в співпраці з цими викладачами, курсами, підручниками, застосунками яскраво і часто переживати важливе, тоді можна перетворити на конфетку будь-що. Не обов'язково цього робити, але можна. Дехто ходить на курси, які, за які заплачено кимось іншим, ну чому ні? Якщо ви легко відволікаєтеся на свої справи і думки, коли треба вчити, скоріше за все, ви або маєте занадто багато пріоритетів і не навчилися говорити «ні», або у вас нема чіткої уяви про те, якою людиною ви хочете бути. Бо найбільша мотивація – це вірність собі майбутньому. Я чітко собі уявляю, ким я хочу бути, в якою людиною я хочу прокинутися через 5, 10, 15, 20 років, залежно від вашої зрілості. Відповідно, якщо я одного ранку хочу прокинутися не кимось, не тупим, жирним, лінивим, не знаю, куди мене занесло, а хочу прокинутися цією людиною, якщо у вас є чітка уява про це, тоді ви можете легко, впевнено казати «ні, ні, ні» всяким речам, які не відповідають цій цілі. До того ж, якщо мову ви засвоюєте правильно, то не вивчаєте, а засвоюєте, то тоді вам буде хотітися нею займатися і відволікатися не захочеться, вам не треба буде від себе бігти. Люди біжуть в Інстаграм, вони біжуть в Телеграм чи в якийсь ще там ще якийсь грам, тому що вони біжуть від себе, їм не подобається бути собою. Якщо ви під час вивчення мови яскраво і часто переживаєте важливе для вас особисто, тоді ви будете хотіти діяти, тому що вам буде подобатися бути собою під час цієї діяльності. І вам захочеться бути в тому стані, в тому настрої, бути тією людиною, яка бере, робить і щось міняє. Ми всі хочемо бути людьми, які щось міняють в цьому житті. Є і така штука. Культурні відмінності, ну, просто серйозно заплутують. Іноді ці культурні відмінності вас мають просто взагалі не хвилювати. Бо, ну хай собі, хай вони такі будуть, як вони відмінні, і гуляють. Мене це не хвилює. А іноді навпаки, ви хочете інтегруватися саме з цим суспільством, саме з цими людьми, і вам потрібно навчитися їх сленгу, їх висловів, їх культури. Знаходьте в зірці цієї культури, знаходьте можливість, аби ви могли яскраво, регулярно, достатньо часто переживати оці важливі аспекти. Що більш важливими будете їх сприймати, то більше вам потрібно, щоб вони були яскравими і частими, і щоб ви їх переживали. Переживайте їх як особистість. Якщо ви забуваєте те, що знаєте, коли треба використовувати, то ця проблема вирішується дуже просто. Знання не перетворюються на навички, тому що ці знання ви не пережили яскраво і часто, і вони не були для вас чомусь важливими. Тобто, хоча б один, два чи три має бути присутнім, або яскраво, або часто, або воно має бути важливим. Якщо ви намагаєтеся згадати якесь слово, воно не згадується, значить воно не пов'язане з якимось, з якоюсь подією, з якимось місцем, з якоюсь людиною. Дайте собі час згадати. Або дайте собі можливість це зробити частіше, яскравіше. Подумайте, чому воно для вас важливе, або переживіть його взагалі глибоко як особистість. Часто люди говорять неправильно. І на початку важливо говорити хоча б як. Хоча б якось – це набагато краще, аж ніж ніяк.
Далі ваша задача говорити якнайпростіше. Коли ви вже ляпать-ляпать отак от з помилками вмієте, ваша задача говорити якнайпростіше. Наступний ваш пріоритет – говорити гнучко. Тобто підходити творчо, я можу цю думку передати так, якщо не знаю цього слова, обійдуся якось так, можу взагалі натякнути, можу і так далі. Це перші три із сьоми кроків, які треба, ну, ваша послідовність пріоритетів. Але цього, я думаю, вам на тепер достатньо. Думаю, вам сподобалося вже. Тому, якщо ви не будете вірними цій послідовності пріоритетів, хоча б якось, просто, гнучко і так далі, то ви будете самі себе зраджувати. Далі. Якщо ви перекладаєте в голові з рідної на іноземну, це автоматично значить, що ви будете робити багато помилок, що вам буде постійно не вистачати слів, і це значить, що ці помилки виправити буде взагалі нереально, ви будете говорити повільно, і вам буде завжди складно, гірше за те, можна до цього звикнути і дуже потужно наблатикатися так, що ви будете професіоналом шкутильгання на цих милицях. Дуже часто спостерігаю. Тому, якщо ви хочете не перекладати в голові з рідної на іноземну, вам треба постійно ставити собі запитання. Що я таке вже чув, що допоможе мені передати таку думку? Тобто, як я можу наслідувати носії мови в висловленні моєї думки? Наслідувати, саме наслідувати їх. Подражати, якщо ви не знаєте російську. Підкажу. Так от, щоб ці вислови спливали в вашій голові в потрібний момент, треба, ви здогадалися, яскраво і часто переживати важливе. Тоді вони спливуть в вашій голові інтуїтивно. Далі. Я впевнений, що багато із вас в вашому житті працювали над якоюсь мовою, наприклад, англійською. Довго-довго, серйозно-серйозно, а зараз вам треба вчити іншу. Або знову англійську, бо було ні до чого. І ви дивитеся на вивчення мови як на якусь страшну тягомотину. Але повірте, якщо в вашій голові закріпиться 30-50 якихось висловів, добре-добре-добре закріпляться, то ви зможете передавати майже будь-яку думку, наслідуючи носіїв мови, ви будете вписуватися з вашим висловлюванням, з вашою думкою в наявне висловлювання. Чому? Тому що всі ці висловлювання будуть частиною того процесу, під час якого ви будете яскраво і часто переживати важливе. Важливі ситуації, події, щось, що вас стосується, або щось, що затягло вашу уяву. Якщо вам здається, що нібито для результату потрібно бути набагато більш розумним, мати здібності і так далі, от я вам скажу, я почав говорити англійською за 2 тижні, італійською за 2 тижні, французькою за 2 тижні, іспанською взагалі в перший день одразу почав говорити, просто по аналогії з різними почув і так далі. Німецькою 3 тижні, ну майже 3. Якщо вам я скажу, ви подумаєте, ну бляха, все. Віталік здатний, а я не здатний. Ні, здатні абсолютно всі. Вам треба навчитися розслаблятися і довіряти собі. Бо якщо ви розслабитеся і довіритеся, то ви і запам'ятаєте, і згадаєте те, що ви яскраво часто переживали, особливо якщо воно було для вас особисто важливим. І якщо вам складно розуміти носіїв мови, вам треба глибоко розбирати те, що вони говорять, саме розжовують. Це робиться так. Ви берете текст, субтітри. В YouTube дуже багато відосів, де людина говорить дуже швидко, але при цьому є субтітри, і ну, на слух ви не розбираєте, по субтитрам понятно, зрозуміло. Тоді що ви робите? Ви дуже повільно і чітко проговорюєте по субтитрам, потім зберігаєте чіткість, але прискорюєтеся, плавно-плавно прискорюєтеся. Потім треба розслабити рота. І ви скажете, саме так я сказав носії мови. Ну, я це треную, але коротка інструкція, ви це отримали. Далі. Дуже часто людина їде в якийсь там умовний Лондон або Чикаго або ще кудись і ніби там має в середовищі навчитися, а реально не може навчитися. Чому?
Тому що вона навіть коли оточена людьми, ці люди, ну, їй байдужі. Або цим людям на неї байдуже. Або події її особисто не чіпляють. Або, бачите, що я вам перелічую все? Те, що треба яскраво. І часто, тобто одне і те саме, переживати важливе для вас. Тобто, наприклад, якщо ви вже вам пощастило отримати роботу, і з вами спілкуються, ви координуєте діяльність з кимось, ви працюєте, вам не потрібні ніякі вчителі, ніякі підручники, ніхто. А якщо від вас вимагають англійську до того, як ви ну, прийдете на цю роботу, ну тоді вам треба яскраво і часто переживати важливе. І це можна робити відносно просто з місту. Якихось відосів, аудіокнижок, фільмів, серіалів. Не обов'язково це робити з носіями мови прямо в живому спілкуванні. Ідея того, що щоб говорити, треба ж спочатку говорити, правильно? Щоб навчитися говорити, треба тренувати говоріння, правильно? Ні, неправильно. В основі вашого говоріння лежить те, що ви чули, спостерігали і багато разів яскраво переживали, як щось важливе для вас. Якщо ви плутаєте схожі слова, вам треба ці схожі слова звести, кожний із них близько одне до одного, кожний із них окремо запам'ятати в складі якогось вислову. Цей вислів треба взяти з якоїсь ситуації. Цю ситуацію разом із висловом і разом із словом треба пережити яскраво, часто. І так, щоб воно вас торкало, щоб воно вас чомусь саме для вас, особисто для вас, було важливим. Те саме рішення. Якщо ви колись вже вчилися і зламалися, будь ласка, не насилуйте себе, не гвалтуйте вашу уяву, не намагайтеся вирішити, що ви будете це відтепер, зараз, я буду кожен день, 3 години працювати. Такого не робіть. Просто одну годиночку просто спробуйте посидіти над чимось. І максимально глибоко і якісно опрацюйте матеріал, замість того, щоб нестися вперед. Вам треба небагато чого навчитися, небагато всього вивчити. Вам треба засвоїти невеличкий об'єм матеріалу, але дуже добре. Як це зробити? Яскраво. І часто переживати важливе. Якщо у вас між собою плутаються різні мови, вам треба, щоб вони у вас були емоційно пов'язані з різними місцями, з різними людьми, з різними обставинами. Треба давати собі час, щоб ваша уява вам цього відфільтрувала. Тобто, наприклад, ви можете, вам спадає на думку однією, а треба іншою. Ви вашому несвідомому кажете: «Шановний, будь ласка, дякую тобі. Класно, з повагою і дуже спокійно. Але мені треба щось інше». І воно має згадатися. Довіртеся. Спочатку може приходити не одразу, і не все, і не так класно, як би хотілося, але прийде. Чому прийде? Тому що спочатку це ж треба зробити. Але якщо ви це зробили, то тоді воно згадається. Тому що ви його яскраво і часто переживали, і воно було для вас особисто важливим. Якщо ви в постійному стресі, якщо вам складно вчитися в таких умовах, я вас розумію. І ви маєте не звинувачувати себе в тому, що ви ніби не здатний, або у вас нема часу, бо ви в такий спосіб, якщо ви будете себе звинувачувати, ви ще більше стресу. Ну, це знаєте, як я боюся, що я чогось занадто боюся. Або мама рідна, може в мене параноя, це параноя, про параною поясню. Значить, вам не треба стресувати через те, що у вас стрес. Просто навчіться. Є такий дуже класний спосіб, називається ПЕАТ. ППЕАТ, тобто поверхневий ПЕАТ. Пошукайте, ютубчик вам підкаже, дуже-дуже класна методика. Можна робити ще простіше, ніж ПЕАТ. Заплющуйте очі, глибокий вдих, видих через рот.
і ви вже маєте трошечки менше стресу. Далі. Якщо ви не можете дозволити собі життя за кордоном, щоб вчитися в середовищі носіїв мови, або якщо вас оточують носії мови, з якими, ну, не складається, не йде, не виходить нормально побудувати спілкування, тоді вам треба працювати з контентом. Тобто аудіо, відео, будь-які, які для вас є, особисто для вас є яскравими, які ви будете не проти дивитися багато разів, переживати це як особистість, і щоб воно було бажано підібрати матеріал, який вас особисто торкає. Якщо ви забуваєте, рішення те саме. Ви вчили-вчили, а воно якось пройшов час і забулося. Забувається це нормально. Має забуватись. Це так, це здорова людина. Про все пам'ятати – це нездорова штука. Але ви достатньо швидко згадаєте все, що вам справді важливо, тому що воно було важливим, ви його переживали, переживали яскраво і достатньо часто. Тому не хвилюйтеся, згадайте. Є така штука, така хвороба, дуже розповсюджена, називається перфекціонізм. Будь ласка, не намагайтеся його позбавитися, бо ви ризикуєте захопитися тим, що ви будете ідеально позбавляти себе абсолютно повністю перфекціонізму. Це такий перфекціонізм відносно перфекціонізму. Страшна штука, не раджу. Що треба робити? Треба сказати собі одне просте слово. Цього достатньо? От цього конкретно достатньо? І спостерігати. І чесно собі відповідати на запитання. Я впорався з задачею? Мені вдалося донести думку, передати, здогадатися, зрозуміти людину. Якщо так, все клас. І тоді потроху, якщо ви будете приймати реальність як таку, реальну реальність, і просто її чесно сприймати, тоді ви будете казати собі, цього було достатньо, і цього було достатньо. І потроху-потроху потреба перфекціонізму зникне. А чому ви впораєтеся в тій ситуації? А дуже просто. Тому що ви будете достатньо яскраво, достатньо часто переживати те, що для вас достатньо важливим є. Або хоча б два будь-які з цих чотирьох. Можна один. Якщо ви вкинули дуже багато грошей, і ви боїтеся, що і наступні гроші ви вкинете і так далі, ви маєте розуміти, що вам давали знання, а не навички. Ви маєте розуміти, що це ви маєте вміти вчити мову. Вчителі, більшість, не вміють ані вчитися, ані викладати. Не вміють і все, і баста. І більшість учнів нормальних, от ви вмієте встановлювати кондиціонер, 99% із вас не вміють, і це правильно. А ви вмієте робити масаж? Скоріше за все, ні. Більшість із вас не вміють робити масаж. Це абсолютно нормально. Так от, ви не вмієте вчитися мовам. І це теж нормально. Але якщо хочете результатів, на жаль, це така навичка, як водіння. Хочете водити? Треба навчитися. Треба вміти вчитися мовам. Це не послуга, яку ви можете просто купити у викладача. Можна купити масаж, можна купити встановлення кондиціонеру. Не можна купити вивчення мови. Вивчення мови маєте зробити ви. Саме тому треба навчитися вчитися мовам. В цьому, до речі, полягає моя робота. Я навчаю вчитися мовам. Я ставлю ці навички. Саме тому, якщо результат не відповідає вашим вкладенням, це тому, що ви сподівалися, що вам зроблять масаж або встановлять кондиціонер. Якщо ви ведете непередбачуваний спосіб життя і вам не виходить займатися регулярно, якщо у вас постійний недосип, то результатів не буде взагалі. Я вас хочу, вибачте, будь ласка, розчарувати. Якщо у вас відрядження, зміни сезонність і так далі, то вам треба навчитися розділяти роботу на фокусну і фонову. Фокусна робота, значить, ви сіли, нічим іншим не займаєтеся і глибоко аналізуєте, яскраво і часто переживаєте важливе, а потім, коли у вас нема часу, ви просто на фоні його повторюєте.
тоді все вийде клас. Якщо у вас проблеми із здоров'ям, перше, висипайтеся, друге, пийте багато води, третє, не їжте цукру, не їжте фруктози, фруктоза токсична. Якщо вам не вистачає оптимізму, робіть ті самі 4 слова, які я сказав. Яскраво і часто переживайте важливе. Оптимізм явиться, і ви будете користуватися мовою, аби розвинути вашу здатність концентруватися, запам'ятовувати і ставитися до навчання оптимістично. Не чекайте, допоки ці речі з'являться в вашому житті. Ви можете почати діяти і зробити так, щоб вони з'явилися, реалізувати власними зусиллями їх у власному житті, але тільки в разі, якщо ви будете яскраво і часто переживати важливе. Якщо ви із точних наук, якщо ви є людиною цифр, людиною свідомого контролю, або якщо ви навіть ще є якимось там, не знаю, compliance officer, тобто свідомий контроль – це ваше все. Часто такі люди кажуть, мови не моє. І справді таким людям складніше навчатися мовам, бо говоріння – це творіння. Воно є результатом діяльності вашого несвідомого, і цьому треба просто дозволити відбутися. Ви можете зараз, якщо ви звертаєте увагу на мої слова, не розуміти мої слова? Не можете. Ваш мозок сам перетворює те, що ви чуєте, на що ви звертаєте увагу, в смисл в вашій голові. Ви навіть припинити цей процес не можете ніяк. Так ось, так само ваш мозок хоче користуватися іноземною, розуміти іноземну і навчитися іноземної, йому треба лише дозволити. Найкращий спосіб натренувати свій мозок це робити – це яскраво і часто переживати важливе, і ваш мозок, ви навчитеся йому довіряти, і ваш мозок почне вам служити так, як ви цього хочете. Так і буде, якщо ви будете робити, як я сказав. Раз, два, три, чотири. Тому мови не моє – це брехня. Не кажіть її ані мені, ані нікому іншому. А головне, не кажіть собі. Якщо ви візуал, це абсолютно нормально. Ви можете навчитися мові, навіть якщо ви є візуалом на всю голову. Я не є візуалом. Але вам треба пов'язувати те, що ви чуєте, з якимись візуальними образами. Коли я кажу яскраво, це може бути теж візуально. Якщо я кажу часто, це теж може бути візуально, ви можете собі уявляти і дивитися. Або можете просто дивитися багато разів. Переживати, ну це взагалі візуальна історія. І якщо ви зробите це особисто важливим, ну то взагалі все правильно. Тому розвивати фонематичну пам'ять візуалам буде потрібно. І вам треба буде яскраво переживати не тільки те, що ви бачите, а ще й те, що ви чуєте. Може бути трошечки дискомфортно, але якщо ви будете діяти так, все буде клас. Є така штука, називається плато. Тобто, ви ніби вчите, ніби далі, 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 а розвиток не йде. Це лише тому, що ви не взяли новий матеріал, або не взяли нові теми, або не взяли нові, нові переживання. Щось нове, що ви можете яскраво і часто переживати, і щоб воно було для вас особисто важливим. Візьміть щось нове, розширте, вийдіть із зони комфорту. І ви помітите, що ви почали користуватися чимось новим, і воно згадується, і воно спадає на думку. Саме тому. Якщо у вас співбесіда вже за тиждень, що я вам пораджу? Дивіться, внизу екрану є посиланнячко. Ви можете за ним перейти, це дуже легко, можете його набрати. Напишіть мені, я вам скину посилання на нещодавно проводив тренінг. Дуже потужний тренінг, який дозволяє буквально за тиждень підготуватися до майже будь-якої співбесіди, навіть коли рівня вам не вистачає. Вам просто кину посилання,
десь в Телеграмі або в Ютубі воно лежить, і ви його зможете подивитися. Там дуже ретельно і якісно все розказав, як готуватися до співбесіди. Але те, що ви будете робити відносно там всіх інструкцій і так далі, в результаті, в корені, точно те саме, що я вам тільки що розказував вже 40-й раз. Яскраво і часто переживати важливе. Точно так само будете готуватися і до іспиту. В підготовці до іспиту є два основні аспекти. Треба добре знати мову. Для того, щоб добре знати мову, треба часто, яскраво переживати важливе і широко достатньо взяти матеріал. З іншого боку, є специфіка іспиту. Для цього треба пробні іспити складати щотижня, що 2 тижні щонайменше. Тоді оці переживання перетворяться на навичку, і ви зможете їх застосувати. Далі. Якщо ви не любите підглядати в довідники словники, тоді кожного разу, коли ви підглядаєте, вам треба його яскраво переживати, тоді ви будете, якщо достатньо часто будете з цим зустрічатися і його переживати, вийде, що воно достатньо важливе для вас, і ви запам'ятаєте. Перш ніж дивитися в словник, запишіть вашу здогадку. Спробуйте. Тоді, я думаю, що через пару тижнів ви забудете, де той словник лежить. Якщо ви ходите на розмовні клуби, а рівень стоїть, ви маєте згадати те, що я вам вже сказав. Якщо ви постійно на розмовних клубах вживаєте одне й те саме і нікуди не ростете, вам достатньо просто забути про те, що говоріння розвиває говоріння. Бо коли ви говорите, ви наслідуєте носії мови, а чому ви наслідуєте носії мови? Тому що ви, коли ви слухали, дивилися, читали, ви яскраво і часто переживали важливе. Ось чому ці нові вислови, нові речі з'являться в вашому мовленні вже на розмовних клубах або в будь-яких ситуаціях спілкування. Це дуже часта ситуація. Людина приїжджає в країну, трошечки починає щось, почала та-та-та-та-та, пішов на курси, все коту під хвіст. Дуже неприємна ситуація. Це саме тому, що на курсах вам дають теорію, інформацію про мову, і вам починає здаватися, що це все треба знати, пам'ятати, тримати в голові. А насправді мовлення є результатом діяльності нашого несвідомого, а працює несвідоме тільки в разі, якщо ви яскраво і часто переживали важливе. Ось як, це дуже-дуже спрощена схема, як яскраво і часто переживати важливе. Берете один будь-який діалог. Перший крок. Один вислів, одне речення. Прослухали, прочитали вголос по тексту. Другий крок. Прослухали аудіо, повторили те, що ви почули. Якщо не змогли повторити, підзирайте. Третій крок. Прослухали вислів, поставили на паузу, сказали наступне речення в голос. Зняли і повністю або частково. Зняли з паузи, себе перевірили. І так далі по колу. Дуже часто люди питають, а який матеріал мені взяти? А яким інструментом мені користуватися? Саме тому вони ставлять оці запитання про інструменти. Або ставлять запитання про свої складнощі. Питають, що робити? Насправді, без розуміння, як це робити, методи, да? Ви не можете вирішити проблеми, у вас замість методів будуть тільки одні проблеми. А через проблеми будуть складнощі. Але і методами треба правильно вміти користуватися. Бо виникає питання, а якщо мені цей метод треба трошечки поміняти, підлаштувати під мою ситуацію, треба розуміти, чому саме він працює. І якщо людина не знає, як користуватися якимось методом, вона буде мати ілюзії відносно реальності замість принципів. А якщо знаєш принципи, тоді можеш методи підлаштовувати під будь-яку людину, чим я і займаюся зранку до вечора. До речі. Ну і є ще глибший рівень. Але це вже не тема сьогоднішньої зустрічі.